Російські найманці сьогодні вночі обстріляли житлові квартали Шумів і Південного на Донеччині. Били з окупованої Горлівки, ховаючись між будинками, в яких мешкають люди. За інформацією військових, окупанти випустили 150 мін 120-го калібру. Зруйновано більше 10 осель. На щастя, люди з них виїхали ще раніше, тож ніхто не постраждав. На цих кадрах наслідки зухвалого обстрілу. Відео оприлюднив штаб операції Об'єднаних сил. Попри тривожну ніч, майже 400 дітей сьогодні все ж пішли до школи, йдеться у повідомленні. Загалом за добу 16 ворожих атак, 2 військових поранено. За даними розвідки, у боях знищено 5 бойовиків і ще 5 поранено.